На базі закладу загально-середньої освіти номер 8 відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Метою цієї гри є виховання юних патріотів України на засадах національної гідності, високої свідомості та активної громадської позиції. Розпочався захід зі слів тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимира Самборського, який закликав дітей не цуратися свого коріння. Не цурайте не своєї мови, не своєї культури, і завжди, завжди, де б ви не були, де б ви не знаходились, з гордістю кажіть: я українець, тому що це сьогодні дуже важливо. Програма гри передбачає проведення різноманітних конкурсів і спортивних змагань. Сьогодні кожен рій закладів загально-середньої освіти мав змогу представити творчу мистецьку композицію «Ватра» на тему «Україна незламна, слава героям». Тематика конкурсу – козацтво, сучасна українська армія, подвиг захисників та захисниць України. Також усі рої мали можливість показати рівень своїх знань у конкурсах «Відун» та «Рятівник». Зміст конкурсу «Відун» полягав у перевірці знань з історії України, доби козаччини та українських військових формувань різних епох. А під час проходження конкурсу «Рятівник» учасники демонстрували свій рівень теоретичних і практичних знань з медицини. Звичайно, кожен учень впевнений у перемозі своєї школи, тому що до заходу вони готувалися сумлінно. Сьогодні ми мали змогу представити наш заклад загально-середньої освіти номер 5 на військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Я гадаю, що ми виступили гідно і достойні перемоги. Мені дуже сподобалось виступати на цій сцені. Я думаю, що 9 школа переможе. В наш час виховання справжнього патріоту набуває особливо важливого значення, тому що виховуючи в учнях любов до рідного краю, ми формуємо гідне майбутнє нашого народу. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.